Слава. Острів Героям Слава. Це дуже приємно. Це надихає. Не було ще такого, щоб вони не вистрілили і цього не сказали. Тобто ми вже чуємо пазани, ми вже знаємо, що зараз буде постріл. Та ні, ні, що? Я теж думаю. Тут ви ж зайдете до нас, да? Ви зараз машинку витягнете. Який відкачується з моторного місця. Так само там є ззаді, насос закачує і по системі воно все виключено. Тобто і вона виходить полегше. Але їздить швиденько, в принципі, ну, достатньо, мобільна, швидка. Ну, тиха вона відносно, безпосередньо, але тихіше набагато, ніж радянська техніка. Ну, да. Да. І, ну, краще в чому плюси, тому що йде коробка автомат уже, механік не відволікається від переключання передач, як на радянській техніці, просто бере і кермує. Це має бути відкрита площина і щоб постійно нічого не заважало. Ось так має. Автозахват цілі, тобто наводимо на ціль, захватимо її і далі вже установка її веде самостійно. Тобто ціль рухається і веде установку сама рухається. Випередження він розраховує? Так, розраховує все, повно виходить. Балістику розраховує вже комп'ютер безпосередньо. Ти просто нажимаєш на спусковий гачок і все. Тобто є можливість постріляти. Ну, але чим менше ціль, ну, тим, скажімо так, ураження відсоткове менше. Важче, так. Да. Да, важче, тому що, скажімо так, ну, розліт пуль має свої певні параметри і інколи буває, що прилітає все. Ну, ви казали, я забув, не почув, це нашого виробництва? Ні, це турецька установка, турецький модуль. Оброблена для нашої зброї, так? Так. Ну, це обладнання стоїть на озброєнні у турків, вони кордони собі охороняють. У них стоїть воно на автомобілях, на камерах, на мобільних, мобільних рухах, які охороняють кордони. Ну, це так, як мені розказували представники турецької компанії. Ну, так, в принципі, все. Але можна стріляти і в ручному режимі, якщо виходить з складу електроніка, просто розпрягається, все можна крутити, вертіти вверх, вниз, вправо, вліво. І тут вже безпосередньо від сили, тому що установка має трошки вагу. Тут вже можна крутити, вилізти наверх і вже стріляти. Вже за ручки, да, самого, да, да, самого, да, вже, вже за ручки, да, самої зброї. Трофей русский, 120-й йому привет був. Наприклад, замість покемона. Ні. А, тільки покемон. Тобто, виходить, модуль розрахований, тобто, у них йде штатно утьос. Тобто, зроблено, збалансовано так, що основна зброя це йде утьос 12,7, а ПКМ це вже йде як додатковий, просто як захисний. Іншого, ну, інших кулеметів поставити наразі не можна, тому що всі штатні місця розроблені безпосередньо для них. Ага, я розумію. Збитих ще немає. Ми тільки, скажімо так, дві неділі тут. Но вже працювали по двох. Під хвіст одному не давали. Можна так сказати. Більше він сюди не летить. Скажімо так, ми недостатньо відстаємо. Ми можемо працювати над півтора кілометра, а вони про це, якби, можливо, і знають, і піднімають. Це близько півтора кілометра, так. Вони, можуть... вони піднімаються на два і якби просто здіваються над нами. Пролітають, знають, що ми достатньо можемо. Ну, ошибаються всі. І ми надіємося, що вони теж. Але вже результат є якийсь, то, що вони летять високо і вони не можуть роздивитися.